Можливо, ще його хокеїсти влаштують свято, але поки що приємні несподіванки на боці Вовків. А ось і приємна подія для Донбасу. Кидок від синьої лінії. Знаходить свою ціль у нижньому куті воріт Гордюшина. І схоже, що підставлення не було у цьому епізоді. Відзначається четверта ланка Донбасу. Підхопив шайбу Григор'єв, кидок, і там на п'ятаку перебував гравець Ярослав Свищев. І схоже, що саме.